Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Гавриш». На оригінальній упаковці від компанії «Гавриш» має бути зазначений логотип компанії, назва, в нашому випадку це «Кріп-алігатор», маса даного пакету, також має бути обов'язково присутня голограма, те, що насіння відповідає ДСТУ, номер партії, рік врожаю, артикул, клас та категорія. З іншої сторони упаковки зазначена адреса постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.